Учасник бойових дій Роман Квасников отримав грант для розвитку власного бізнесу. Чоловік – переселенець зі Слов'янська. З 2014 року служив у Нацполіції. У 2015-му травмував спину. Після звільнення спільно з друзями відкрив підприємство з виробництва хімічних речовин у Харкові. У липні 2022-го приїхав до Дніпра, де розпочав власну справу. Ми займаємося це виробництво хімічних речовин. Основна напрямок галузь – це гірно-шахтне обладнання, це технічні рідини, які водозмішуємо та негорючі. Також ми виробляємо змащувально-охолоджуючі рідини для металообробки. Роман отримав грант вже вдруге. На перший, каже, і відкрив цей бізнес. Один із основних критеріїв – це створення нормального бізнес-плану. Треба розуміти, що ти хочеш, так, і вже розуміючи, тобі буде легко на співбесіді. Саме основне – це розуміти шляхи реалізації. Тому що мене центр зайнятості, коли перший раз приїжджав перевіряти, вони казали, що багато людей відмовляються від грантів цих, тому що вони подались і не можуть зрозуміти, як реалізувати. На отримання 250 тисяч гривень Роман Квасников планує придбати додаткове обладнання, а також взяти на роботу ще одного працівника. Грант можна отримати до 500 тисяч гривень для члена сім'ї ветерана або особи, яка має інвалідність внаслідок війни. І при цьому працевлаштувати необхідно дві особи. До 1 мільйону гривень можуть взяти учасники бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни, якщо вони не менше ніж 3 роки вже є фізичними особами-підприємцями. Учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни та члени їх сімей можуть подати заявку на отримання гранту на розвиток власного бізнесу. За програмою є робота до 19 листопада 2023 року. Алла Бережна, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.